Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Привітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 10 жовтня. Українські військові завдали ударів, далекобійних ударів по складу шахедів, а також по військовому аеродрому на півдні Росії. І, власне, глянемо, які наслідки цих ударів. На Покровському напрямку росіяни змушені сповільнити свої наступальні дії. За останній час там майже немає просування. Чому так, теж будемо розбиратись. Ну і сьогодні минає рік від початку великого російського наступу на Донеччині. Тоді це починалося в районі Авдіївки. Сьогодні оглянемо, які ж результати цього річного наступу. Ну і також є заява російської пропаганди про ураження систем «Петріот» біля Дніпра. Теж будемо в цій ситуації сьогодні розбиратися. Почнемо наш сьогоднішній огляд якраз із кадрів ударів по російському військовому аеродрому в Адигеї. Погляньмо на карту, власне, скільки кілометрів пролетіли українські дрони. Бачимо, що це більше 460 кілометрів. Республіка Адигея, місто Майкоп. Біля цього міста, власне, і була зосереджена ця авіабаза під назвою Ханская, так, це невеличке там село біля Майкопа. І от було атаковано цей аеродром українськими безпілотниками, дронами. Бачимо вже кадри того, як палають паливно-мастильні матеріали там на території цієї авіабази. Загоряння значне, дим, кількість диму, детонація повторна, власне, вказує на те, що удари були успішними. Окрім якраз бази з паливно-мастильними матеріалами, очевидно, було уражено також і місце зберігання боєприпасів, склади з кабами і різними авіаційними ракетами, тому що детонувало багато годин уже після перших прильотів по цій авіабазі. Також місцеві мешканці стверджують, що чули реактивні двигуни, тобто звук реактивних двигунів літаків, які злітали в терміновому порядку з цієї авіабази, аби врятуватися від українських ударів. І це, ймовірно, були літаки Су-34, можливо, Су-27, які там базуються. Взагалі, база навчальна, тобто вона офіційно вважається навчальною авіаційною базою другого розряду Краснодарського вищого авіаційного військового училища. Але окрім навчальних літаків, за останні роки там росіяни базували, також зберігали свої військові літаки, на що яскраво вказують кадри із Яндекс Мапс, з карт Яндекс сервісу, російського ж сервісу, тобто ми можемо деталізовано наблизити територію цієї авіабази і побачити, що там сушки стоять. Сушки скидають, відповідно, каби по українській території, тобто з Адигеї злітали ці літаки, вже споряджені авіабомбами, кабами, і скидали їх, наприклад, на Запорізьку область або ж на Донецьку область в районі Вугледара. От бомбили Вугледар, поки росіяни його штурмували. Тому цей удар є абсолютно виправданим, логічним, і чудово, що знайдено і таку доволі таки приховану авіабазу для того, аби її знищити, наші військові провели таку успішну операцію. Отже, крім ураження цієї авіабази, відбувся також удар по складу шахедів біля міста Єйськ у населеному пункті Октябрьський. І, власне, звідти теж маємо яскраві кадри детонації того, як вибухали шахеди після прильотів туди, вже не дронів, а так виглядає, що тут застосовували ракети «Нептун» українські військові, принаймні наш генштаб саме про це повідомив. І якраз ракетами було уражено великий склад із дронами камікадзе, з безпілотниками російськими, як вони горять і детонують, можемо зараз помилуватися, побачити. Український генштаб стверджує, що там було 400 дронів, зберігалося на цьому складі. Вже по російських пабліках інформація з'явилася про знищення більше як 100 шахедів різного типу, там і шахеди, і модифіковані різноманітні дрони камікадзе, вже нове покоління дронів там зберігалося, але факт той, що прилетіло теж влучно по цих складах, і велика кількість російських шахедів
була знищена цим ударом. От де розташоване місце, де росіяни зберігали шахеди, можемо теж на карті поглянути. Від Єйська це приблизно кілометрів 20 на південь. От Октябрський населений пункт, можемо наблизити. Ось він тут, цей населений пункт розташований на карті. І, відповідно, від української території це приблизно, скажімо так, кілометрів 200 до 200 кілометрів, можемо приблизно так рахувати, по прямій, от через Азовське море українські ракети дістали і цю ціль. Далі, власне, перенесемося по карті на Курщину, аби коротко оглянути новини звідти. Ми не будемо сьогодні деталізувати ситуацію, що там на Курщині відбувається. Відбуваються бої, зустрічні бої подекуди. Про свої успіхи заявляють росіяни, що їм вдається відтісняти українські війська. І, зокрема, про такий успіх вони заявили в районі сіл Снагость, Обухівка-Любимівка, де відбуваються активні російські атаки. Йде мова про нібито взяття під контроль хутора Покровський. Ось ми зараз його на карті підкреслимо, відзначимо. Це, насправді, населений пункт, де за переписом російським раніше мешкала одна особа. Тобто ви відкриєте Вікіпедію, хутір Покровський, Суджанський район, і побачите, що там одна людина жила. Тобто це фактично неіснуючий населений пункт на річці Снагості. Ну, але росіяни стверджують, що вони туди просунулися. Важливий не так сам населений пункт, що вони там освободілі, грубо кажучи, як сама заявка про просування їхнє. Адже ми знаємо, що росіяни тут від Снагості вздовж ріки Снагость намагаються от проводити свої контратаки на Любимівку, і бачимо південніше річки згаданої, рухатися у бік Суджі у західному напрямку. Тобто ці контратаки тривають. Українські ж війська проводили активні наступальні бойові дії на іншому краї своєї зони контролю, тобто на північному сході, йде мова про околиці населеного пункту Руське Порічне або Руське Порічне, як його росіяни називають. Тут висотами, очевидно, намагаються рухатися теж вздовж річки, яка тут протікає, українські військові. І, зокрема, в районі лісу Обруччя вдалося просунутися Збройним силам України на глибину 1 кілометр і 300 метрів, як про це заявляють дані об'єктивного контролю. Росіяни там задіяли авіацію з бомбардуваннями для того, аби стабілізувати ситуацію і не допустити глибшого прориву українських військ. От щоб ми розуміли, де саме це відбулося, віддалимо карту і ще раз, власне, позначимо цей район, де мова йде про район на північному сході, вздовж, по суті, траси Суджа чи Суджа-Курськ. На Курськ тут йде дорога, от і вздовж неї намагаються наступати українські військові. Це новини з Курської області. В принципі, нічого більш такого значущого, про що стало би відомо останнім часом, там не відбувалося. Тим часом в районі, власне, Куп'янська у нас продовжуються спроби росіян вийти на ріку Оскіл біля сіл Піщане, Колісниківка, Кругляківка. І ми говорили про цю ситуацію в деталях не раз. От йде мова про цей район російського прориву в районі Піщаного. До ріки залишається якийсь кілометр-два, але замкнути оцей свій прорив до кінця росіяни наразі не можуть. Що про це пише оглядач Богдан Мирошников? Цікаво, власне, зацитувати. Ситуація на східному березі ріки Оскіл складна, але не катастрофічна. Так, ворог знаходиться в безпосередній близькості до того, щоб розбити один наш великий плацдарм на дві частини, Куп'янський – менша частина, Борівський – більша. Але через зняття великої кількості оперативних резервів звідти на Курщину, росіяни не матимуть можливості деякий час поповнювати свої підрозділи у тій смузі, в тому обсязі, який їм потрібен. Тобто забрали звідси на Курщину резерви. Це теж роль курської операції, насправді. Ми тут спостерігаємо на Слобожанщині. Інакше ворог вже би вийшов на Оскіл і вже би завершив виконання цієї операції, цього бойового завдання. Отже, на практиці це означатиме, що якщо росіяни таки попруться захоплювати Колісниківку і Кругляківку, то потім на оборону флангів їм може не вистачити сил, пише цей оглядач. Може і вистачить, але подальше вклинення теж буде під величезним питанням. Ну, а з Курщини перекидати назад війська не вийде, тому що там теж можуть статися різного роду несподіванки. Тобто на такій от розтяжці нестачі резервів опинилися росіяни на півночі Харківщини. Зрештою, ми це бачимо і по Вовчанську, і по Глибокому.
Глибоком, де ворог сів фактично в оборону. Далі від Курська і від Куп'янська переносимось на сіверський напрямок. Хтось із вас запитував вчора в коментарях, а що ви про сіверський напрямок мовчите? Мовляв, там ситуація активно змінюється. Очевидно, йде мова про район села Білогорівка, де росіяни заявляли про певні свої успіхи. Тут 81-ша аеромобільна бригада тримає оборону вздовж Сіверського Донця і на висотах в селі Білогорівка. Росіяни ж нещодавно виклали відео свого флаговтику у населеному пункті Григорівка. Це село, як ви бачите, лежить на березі Сіверського Донця і розташоване якраз західніше Білогорівки. Крім того, були вкиди російської пропаганди про взяття Верхньокам'янського. Теж якісь там вони свої ганчірки ніби вивішували, однак достовірність тих відео не підтверджена. І наразі йдеться про те, навіть самі там Z-канали писали, що вкид був доволі таки передчасний. Але це навіть офіційно Міністерство оборони Росії заявляло, що вони Верхньокам'янське взяли. На базі цих двох тверджень, що Григорівка і Верхньокам'янське, значить, під контролем окупантів, з'явилося таке твердження третє з російського боку, що Білогорівку вдалося оточити. Тобто вдалося, значить, обійти її якось із флангів і, значить, замкнути. Тут знов черговий мішок, казан, катьол, так, те, що росіяни дуже люблять продукувати у своїй пропаганді, от подібні вкиди. Ця інформація не відповідає дійсності, тобто ми з нашими військовими маємо контакт, йде мова про те, що дійсно ворог готує штурми Білогорівки, накопичує там сили, і найближчим часом, судячи з перехоплень, радіоперехоплень, інших даних, планується, очевидно, штурм Білогорівки механізований на техніці, і тут варто дійсно дуже уважно поставитися до всіх можливих загроз. Однак ані окупація Верхньокам'янського, ані Григорівки не підтверджена. Це виключно фантазії, вологі сни російських пропагандистів. Далі рухаємося у бік Часового Яру. Ми не будемо тут аналізувати бої за Часів Яр, бо відносно наших попередніх оглядів мало що тут змінилося. Майже нічого по ситуації тактичній. Але є у нас кадри знищення мосту по трасі Бахмут-Слов'янськ. Сталося це в районі такого перехрещення цієї дороги і каналу Сіверський Донець-Донбас. Отже, от у цьому місці іде у нас місток, був місток через канал Сіверський Донець-Донбас, це село Юрківка-Малинівка, і тут, як ми бачимо, росіяни самі зафіксували, що вони нанесли авіаційний керований удар по цьому мосту. Відповідно, міст пошкоджений, не знаємо, чи можна ним зараз користуватися. Значення цього моста, ну, бачимо, дійсно, там є пошкодження, ну, то, можливо, вже важкою технікою важко буде там проїхати, але із цих відео складно експертний якийсь аналіз провести цієї переправи, цього мосту, в якому вона стані опинилася після удару. Факт той, що з цим ударом росіяни намагаються відрізати основну логістичну магістраль на північ від Часового Яру. Ось ми можемо побачити, що тут вони завдали удару, так, і тут йде дорога від Слов'янська до району Часового Яру. Є села, де тримають тут оборону українські війська, Оріхово-Василівка, Григорівка, Васюківка, і очевидно, що постачання туди от відбувається якраз по цьому маршруту, тому вони намагаються його перерізати, пошкодити цю дорогу такими от ударами бомбовими, ракетними. Очевидно, доведеться це місце об'їжджати якимись польовими дорогами або провести ремонт цієї переправи. Ще одна історія, пов'язана з російськими ракетними ударами, вона у нас розгортається в контексті вкиду російської пропаганди щодо ураження системи Петріот неподалік Дніпра. Як заявляють росіяни, вони виклали відео, ми повністю відео показувати це не будемо, сенсу немає його крутити, але скріншоти деякі проаналізуємо. Отже, це село називається Пашана Балка, воно розташоване зовсім близько до Дніпра, як ми бачимо, і ось буквально кілометрів там за 15-20 від Дніпра. І ось там, у полях біля цього села, нібито росіяни виявили цілу систему Петріот з пусковими установками, радіолокаційною станцією і так далі, і вдарили по цій системі ППО своїми іскандерами, балістичними іскандерами. Зараз відкриємо скріншот, власне кажучи, як ворог, власне, демонструє це виявлення Петріота і удари по ньому. Отже,
з'явилися от такі от скріншоти. Ну, скріншоти це у нас з'явилися відео від на ТАСС і інших каналах російської пропаганди, де от ми бачимо пускові установки 4, і там радіолокаційна станція і так далі, які нібито в полях розгорнуті біля Дніпра. Далі відбувається удар Іскандером. Патріоти нібито реагують на цей удар. Хоча ви бачите по цих же кадрах, там деталізація дуже слабенька. Побачите, що це за система ППО складно. Патріот це чи ні? Тут просто заява лише є російської пропаганди про те, що це Патріот. Отже, далі покажемо момент запуску ракет. От росіяни стверджують, що Патріот, мовляв, запускає ракети. По центру ви бачите траєкторію, такий хвіст, власне, за цими ракетами лишається. Це ніби реакція на ракетний удар з боку росіян. Тобто помітили радари «Іскандер-ракету», намагаються її збити. Пускові установки запускають, значить, ракети. Однак, нібито не спрацював цей хід, ракету перехопити не вдалося, бо, можливо, їх було декілька, одну перехопили, іншу не перехопили. І уже згодом росіяни демонструють момент удару по одній із пускових установок. Ми тут вирізали скріншот, де, наприклад, бачимо вибух. Причому прилетів цей боєприпас, ця ракета не точно, не влучно, оскільки пускові установки в полях, а він прилетів точно по лісопосадці, чомусь по смузі, але близько, скажімо так, від того, що росіяни заявляють, було пусковою установкою «Петріот». Ну, враховуючи те, що ворог часто використовує осколочно там фугасні різноманітні боєприпаси до цих «Петріотів», бойову боєголовку таку, то, можливо, якихось ушкодження і були нанесені або радіолокаційні станції, або пусковим установкам. Таких вибухів було зафіксовано там декілька на відео. Але про що хочеться сказати? Неможливо по цьому відео встановити точно, чи це були системи «Петріот» чи інша система ППО. Так, це очевидно була якась українська система ППО, вона запускала ракети, вона намагалася протидіяти російським «Іскандерам». Ступінь ураження цієї системи ППО теж до кінця неможливо встановити по цьому відео. Тобто там прямих влучань фактично немає, є удари поруч із пусковими установками, доволі близько, але теж до кінця не точно. Ну і тут, власне, можна припускати, що якісь ушкодження були завдані осколками, бойовою частиною, але чи підлягає вона ремонту, ця пускова установка чи радіолокаційна станція після удару, це питання вже до фахівців, і це, очевидно, таємна секретна інформація, про яку ніхто зараз розповсюджувати жодні відповіді і додаткові дані не буде. Але факт такий, що, власне, удар був, «Іскандери» – це небезпечна зброя, і навіть небезпечна зброя проти систем ППО, ймовірно, навіть проти новітніх систем ППО, росіяни цим намагаються користуватися, і, власне, протистояння з «Іскандерами» – це досі виклик для нашого війська, для нашої армії. Що ж, ми, як бачите, не приховуємо навіть таких складних тем, їх розбираємо у наших випусках. Далі поговоримо коротко про Покровський напрямок. У нас тут, як ви бачите, друзі, якихось значних змін і просувань окупантів немає за останній час. І ми це говоримо вже фактично впродовж всього цього тижня, кожного дня. Є певні рухи і просування ворога біля Цукуриного по такій широкій смузі, але не на велику глибину. Знову ж таки, це все відбувається вздовж залізниці, яка проходить у цьому районі вздовж Цукуриного. От окупанти прагнуть закріпитися за цією залізницею. Зараз бої тривають по цій лінії. Про те, що впали темпи ворожого просування на цьому напрямку, який є ключовим для Росії, Покровський і нижче Курахівський напрямок, і тут і там темпи впали, сповільнилися. Про це пише оглядач Костянтин Машовець, і пише про це доволі якісно. Отже, я зацитую фрагмент його допису про ситуацію на Покровському і Курахівському напрямках. За контрольний тиждень темпи просування противника на цих напрямках відчутно впали, але далеко не до позначки нуль. Тож я не поспішав би, як деякі з наших експертів, робити далекоглядні висновки щодо подальшого розвитку ситуації. За вересень і за початок жовтня, після захоплення Новогродівки, противник зміг на цьому напрямку досягти двох тактично важливих результатів, а саме перетнути умовний бар'єрний рубіж по річках Журавка і Казенний Торець. Тож передові противники, підрозділи противника зайняли район Українськ, Жаланне-Перше, Цукурине і цим ускладнили положення українських військ.
Але разом з тим противнику явно не вдалося виконати цілу низку найближчих завдань в тактичній зоні, які були поставлені перед військами, власне, які оперують на цьому напрямку. Це, зокрема, численні спроби противника увірватися в межі міста Селидове і закріпитися там, вони провалилися, причому з кількох напрямків. Перші спроби противника пробитися в Селидове вздовж Солоної річки з боку Михайлівки, вони відбувалися ще 2-3 тижні тому і були абсолютно невдалими. Ну і, власне, крім Селидового, так само відзначає Машовець, що ворогу не вдалося закрити так званий мішок-котел в районі Красногорівки-Невельського. Звідси планомірно з боями відходять українські війська за ось цю лінію ріки Вовча. І фактично вдалося українським військам нав'язати тут свій темп боїв, відходу ворогу і, власне, завдавати окупантам втрат, при тому відходячи за цей важливий, рубіж. Крім того, Машовець каже, що дуже важливо відзначити, що наступати тут противнику на цьому напрямку зовсім і зовсім нелегко. Адже українське командування перетворило цей рубіж на суцільну смугу укріплених районів оборони. І це дійсно важливе спостереження, оскільки ми часто нарікаємо на брак укріплень, фортифікаційних різноманітних споруд, ліній оборонних, але в цьому районі ці споруди є, оборонні лінії є, і як бачимо, вони працюють. Це важливе доповнення і спостереження. Отже, підсумок від цього глядача такий по Покровському і Курахівському напрямку. Говорити про якусь стабілізацію ситуації на всьому напрямку або стверджувати, що наступ противника уже видихнувся, м'яко кажучи, зарано, але темпи просування противника впали, рівень його інтенсивності атакуючих дій, він теж дуже-дуже суттєво знизився, хоча зараз ми спостерігаємо все одно сукупно на цьому напрямку до 30 штурмів щодоби, які, щоправда, не приносять противнику бажаного результату успіху. Ну і зараз вони будуть пробувати пробиватися за ріку Вовча, закривати оцей південний виступ, який у нас сформувався і чітко проглядається по карті, так, аж тоді планувати вже захоплення Селидового вище і вже аж після того зможуть рухатися на Покровськ. Тобто це забере чимало часу в окупантів. Прориву на Покровськ блискавичного не вийшло в окупантів, не вийшло здійснити. Ну і по Покровському напрямку маємо цікаве відео знищення російської САУМ-100С 152 мм калібру. Цікаве не саме знищення САУ, хоча ціль, безумовно, жирна і важлива, як те, хто знищив цю установку. Це відео надійшло від роти ударних БПЛА «Башкорт», де воюють російські добровольці із Башкортостану, які ще з 22-го року у лавах Збройних сил України протистоять російським окупантам. От, виявляється, у нас і такі добровольці із Башкортостану є у лавах ЗСУ і знищують вони ворожу артилерію. САУМ-100С – це дійсно така ціль, цінна і важлива ціль. Ну і погляньмо на Вугледар, що у нас відбувається тут. Зміни, які ми бачимо на карті, свідчать про те, що ворог продовжує накопичуватися у самому Вугледарі. І звідси вже пробувати висуватися в бік Богоявленки. Все активніше сунути в населений пункт, який розташований північніше, і де тримають оборону українські війська. Про це пишуть наші захисники з цього напрямку, що накопичення ворога в Вугледарі, воно абсолютно неприховано відбувається, його можна відстежити. Це і не дивно, Вугледар справді є опорним пунктом, який зараз перейшов під контроль ворога. Ну і так само росіяни, як бачимо, зайшли в Золоту Ниву, ми про це говорили вчора, про це просування окупантів. Сьогодні воно з'явилося на мапі Deep State, ворог тут, очевидно, вже закріпився, як бачимо, і звідси вони будуть пробувати атакувати так званий Времівський виступ. Ми теж про це вчора говорили, тож сьогодні повторюватись не будемо. Наступ вздовж ріки Мокрій Яли на Велику Новосілку в тому напрямку і з флангу від Золотої Ниви ми будемо, очевидно, спостерігати спроби такого наступу в найближчі декілька тижнів, а то й місяців. Отже, ця ділянка фронту вже фактично активізується дуже і дуже неприховано.
Ще одне просування окупантів, яке відзначено на мапі, це район Роботиного. І тільки вчора я сказав, що тут рухів немає. Як з'явилося оновлення на глибину в кілька кілометрів в сірій зоні, окупанти, як бачимо, просунулися північніше в районі Роботиного в бік Новоданилівки. Виступ біля Роботиного все ще існує, але суттєво зменшився. Ну і, як повідомили якраз автори Діпстейту, це не якісь вчорашні зміни, це уточнення до попередніх подій, які відбувалися на цій ділянці фронту. Отже, знову ж таки, цей напрямок тримаємо у пам'яті. Якщо говоримо про Запорізьку область, це потенційно дуже активна ділянка майбутніх бойових дій. Ну і так само маємо уточнення по Кам'янському, де з'явилася сіра зона вздовж дамби і в межах самого населеного пункту Кам'янське, південна частина якого окупована, як ми знаємо. Тут протікає річка Янчикрак. І от росіяни намагаються цю річку, яка ось тут протікає, обійти, власне, з цього боку, з боку дамби, західніше, також прориватися через річку, хоча це складно, оскільки тут висотний ландшафт на півночі, де тримають оборону українські військові, і оця смуга висот дозволяє вести вогневий контроль, власне, через річку в південному напрямку. Тут наші різноманітні підрозділи, в тому числі сил спеціальних операцій, завдають ворогу втрат і стримують спроби ворога закріпитися північніше дамби в межах Кам'янського. Тривають бої, тобто це перша спроба росіян прорватися, коли вони ротою однією штурмували, понесли втрати, відступили. Це була не остання спроба такого прориву, бої за Кам'янське продовжуються. Ну і от, власне, наприкінці нашого огляду звернемо увагу на статтю, яка з'явилася у газеті The New York Times. Це текст, присвячений теперішній ситуації на фронті через рік після російського наступу, який розгорнувся на початку жовтня минулого року. Тоді росіяни вирішили масовано атакувати Авдіївку, розгорнути операцію наступальну, спрямовану на окупацію Авдіївки. І ось під яким заголовком вийшла стаття, великий аналітичний текст у газеті The New York Times. Стратегія, українська стратегія на Донбасі. Повільний відступ і максимізація російських втрат. Далі, власне, під заголовку йдеться про те, що українська армія використовує таку собі тактику rope-a-dope. Що це означає? Це, як то кажуть, неперекладна гра слів. Rope-a-dope – це тактика боксерів, які притискаються до канатів, але при тому ведуть активну оборону, захист, виснажуючи супротивника, який безрозсудно пішов в атаку, викидає багато ударів, але ці удари, значить, не досягають цілі, і при цьому супротивник виснажується, а боксер, який веде оборону біля канатів, згодом контратакує. Тобто це такий боксерський сленг, боксерський термін. І вся стаття, вона велика, я не буду її гортати на екрані, лише зачитаю окремі уривки і цитати. Вона базується на словах і українських військових, і як українських, так і західних аналітиків, які діляться своїми міркуваннями про теперішню ситуацію на фронті щодо оборони української і російського наступу, чого цей наступ досяг за рік активних дій. Отже, деякі цитати з цього тексту. Для зовнішніх спостерігачів повільний, але впевнений відступ України з Донбасу, основного театру війни, сьогодні може здатися сигналом про початок фіналу, кінця, коли Москва впевнено бере перевагу на полі бою. Але українські командири і військові експерти заперечуються, кажучи, що в регіоні розгортається більш важлива критична боротьба, яка виходить за рамки простих територіальних здобутків чи втрат. Це війна на виснаження, коли кожна сторона намагається виснажити іншу, завдаючи максимальних втрат і сподіваючись зламати спроможність і волю ворога продовжувати війну. Далі, власне, йде мова про те, що в росіян дійсно величезна перевага у ресурсах, в артилерійських, в живій силі, штурмових групах, кількакратна на декількох ділянках ключових фронту. І це не залишило українській армії іншого вибору, крім того, як прийняти іншу стратегію, яку, зокрема, Микола Білєсько, військовий аналітик Інституту стратегічних досліджень України, називає стратегією обміну простору на російські втрати. Тобто,
чим більше російських штурмовиків, солдат ляже за квадратний метр української землі, тим краще. Потрібно піднімати максимальну ціну. Питання того, скільки вони втратять, перш ніж зрозуміють, що атакувати далі марно, сказав про росіян Олександр Солонько, член військовий 411-го українського батальйону безпілотників, який воює у в межах Покровська на Покровському напрямку. Пасі Паройнен, на військовий експерт з фінської Blackbird Group, яка аналізує кадри і супутникові знімки із поля бою, заявив, що після наступу в Курській області Росія просувалася на Донбасі темпами небаченими з 22-го року. За останні два місяці цей наступ за останні місяці захопив близько 270 квадратних миль у цьому районі, що в три рази перевищує здобутки російські на українській території в червні і липні. Тобто суттєво пришвидшилося просування. Ми про це не раз говорили в наших оглядах. Але це все одно залишає Росію доволі далеко від досягнення давньої мети повного захоплення регіону. Для цього потрібно зайняти ще 4 тисячі квадратних миль української території, приблизно в п'ятеро більше, ніж Росія захопила за весь минулий рік. Це важливе спостереження. Справді, от росіянам за рік після Авдіївки вдалося взяти більше, ніж за попередній період часу, але це все одно порівняно несуттєві просування, і до захоплення навіть тієї ж Донецької області ще дуже і дуже далеко. І такими темпами Росії доведеться воювати дуже багато років, лише щоб Донеччину захопити. Ця війна не буде вирішуватися тим, хто контролює Вугледар або інші тактичні прифронтові міста, говорить Франц Штефан Гаді, військовий аналітик із Відня. Мова йде про те, скільки військ росіяни втратили, намагаючись захопити Вугледар, порівняно з втратами, яких зазнали українці, намагаючись утримати місто. Ну, і, власне, той же Гаді робить такі висновки, що у Росії зараз є достатньо механізованих ресурсів, аби провести ще дві такі операції, як біля Авдіївки, і далі Росія буде на нулі щодо показника танків, бронемашин та іншої бронетехніки. Це навіть із врахуванням того, що російський оборонпром зараз виробляє на даний момент. Стаття цікава. Усі, хто читає англійською або навіть використовує перекладачі, закликаю її прочитати повністю. У нас просто немає зараз часу перечитувати увесь цей текст, але він, безумовно, надзвичайно цікавий. І, що важливо, доволі оптимістично нам підказує, що наша оборона зараз не марна. І, в принципі, у цій стратегії є сенс, є логіка. Принаймні, от на період цього року і наступного року виснажувати Росію і втримувати її приблизно на тих же лініях фронту, на яких ми перебуваємо зараз. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку. Пишіть, що думаєте в коментарях, і побачимося завтра у новому випуску «Карти бойових дій».